Тамара Миколаївна вже рік прикута до ліжка. Інвалідом першої групи вона стала в результаті тяжкої хвороби. Не те, щоб самостійно обслуговувати себе, навіть рухатися Тамара Миколаївна не може. Доглядає за жінкою молодша донька Олена, яка перебуває поруч 24 години на добу. За догляд дівчина отримує від держави допомогу. Начислено без всяких тих льгот 12 гривень кожен місяць виплачують. Я сказала, имейте в виду, що ми будемо перевіряти, приїжджати, що ви не можете устроїтися на роботу. А якщо підете на роботу, поставте в відомість, щоб пособие зняли. А як я піду працювати, якщо мамі треба постійно кожну хвилину, щоб рядом хтось був? Будинку, окрім Олени і матері, мешкають старші сестра і брат. Сестра – мати-одиначка. Вона теж отримує мізерну допомогу. Загальний дохід сім'ї складає трохи більше 2000 на місяць. Більша частина йде на сплату комунальних послуг і на ліки для хворої. Нехватка во всьому практично постійно. Тяжко комунальний довгий раз тяжко, тому що мамі треба лікарства. Практично та ж пенсія уходить на лікарства, та ж сума денег. І то треба. Такі для підтримки хоча б состояння, щоб хуже не стало. Розмір компенсації, яку отримає Олена, встановлений ще в 1996 році і з того моменту не переглядався. Единственное, что предусмотрело государство, это индексацию этого размера выплаты. И поэтому в связи с изменением индекса цен меняется и размер этого пособия. На данный момент этот вид выплаты составляет около 13 гривен ежемесячно. Так как этот вид компенсационной выплаты засчитывается в страховой стаж этому человеку, требование для получателя этого вида компенсации – отсутствие какой-либо деятельности трудовой. В УПСЗН пояснили, доплата можлива, але якщо інвалід першої групи належить до категорії малозабезпечених. Це вирішується індивідуально і лише з 1 січня 2012 року. Предусмотрено, що з 1 января 2012 року розмір цієї надбавки буде около 30% розміру прожиточного мінімуму на нетрудоспособних граждан. В Слов'янську мешкає 261 родина, яка отримує таку допомогу від держави. В масштабах країни це 10% населення. І чого чекати таким людям від держбюджету 2012, не знають ні чиновники, ні ті, хто доглядає хворих старих за 12 гривень на місяць.